Зразу включається, ну ми його включаємо зранку, як приходимо. Пригрівається півгодини сам привид. Бо там стоїть істочник всередині, там в нього є типу як кристалик, він має прогрітися. Після того, як прогрівається, він так само перед кожною пробою проводиться енергетична калібровка. Є істочник, по якому він калібрується. Це перед кожною пробою. От зараз проходить калібровка, і він собі показує. Після того, як проходить калібровка, тоді ми вже робимо дослідження. Ну, для дослідження його треба подрібнити. Чим дрібніше буде, тим буде краще, точніше. Скільки потрібно для дослідження? По нормі приладу сюди входить літр. Ну, виходить, літр нам не дають, бо це багато. Ну, як мінімум, ну, виходить, чим більше, тим краще, тим точніше буде показник. Ну, як мінімум, треба, щоб було, ну, грам 400-500. Подрібнити. Подрібнити. Тоді ставимо на дослідження, і після дослідження воно видає результат. Результат приблизно за який час видається і скільки цього процесу? Заставляється час в секундах, ну, десь в районі півгодинки. Можна довше, можна менше. Є ну, якась похибка? Тут два рази міряється і похибка мінімальна. І норма тут для грибів? По нормі горді до 500 для наших грибів. Це грибі мільярам ягоди. На кілограм, правильно? Так, так. От, цеці. Гриби міряємо по цеці. Цеці 137. Подрібнити чим менше, тим воно краще. Підсвічується. Ця посуда називається чашка маринера. Ну, от якраз тут є понівка, покуди можемо насипати. Якраз літр у поверхні ці йде. Тут вибираємо визначення форм активності. Так, у нас виходить немножко проба.